Гастритоп. Гармонія травлення. Поки ми відпочивали, вони працювали. Новий тиждень починаємо лавиною спортивних перемог. Доброго понеділка! Здавалось би, все нас підводило до того, аби почати випуск з боксу. Але з'явився Олег Верняєв, який підводити не вміє. Верняєв знову не підвів і взяв Лондон. На завершальному етапі Кубка світу з гімнастики киянину не було рівних. Він став переможцем загального заліку Кубка світу в багатоборстві і показав, що в нього на суперників зуб, навіть тризуб. Ну а США відчуло силу українських кулаків. В ніч з суботи на неділю, поки всі мирно спали, штат Меріленд трусив потрійний удар з боку України. Троє українських богатирів почистили землю американську від титулів. Тріумфом українців закінчився вечір боксу в містечку Оксонхіл. Спершу Олександр Гвоздик нокаутував кубинця Гонсалеса і став чемпіоном Північної Америки. Олександр Русик зламав американця Хантера не тільки на битві поглядів, але й на рингу. Кримчанин захистив титул чемпіона світу WBO. А от американець Джейсон Соса буде онукам розповідати, як він переміг Василя Ломаченка під час дуелі поглядів і скромно забуде, що ж було після. А після було неймовірне побиття Соси на рингу. Американець на 10-й раунд просто не вийшов, певне злякавшись за своє життя. Відомий журналіст Білл Сімонс припустив, що Ломаченко після цієї перемоги більше не варто дозволяти битись з людьми. Краще виставити його на бій з прибульцями або дикими тваринами. А що, наші три богатирі можуть і Змія Горинича здолати. Над російським Нальчиком підняли український прапор. Зробила це смілива дівчина з Одеси Олена Колесник. Більше того, вона ще й на очах російської публіки відлупцювала росіянку Тетяну Портнову під час турніру змішаних єдиноборств ММА. Колесник нокаутувала чемпіонку Росії з Панкратіону на 25-й секунді і під ошелешену тишу місцевого залу витягла український прапор. Нальчик наш! Німа сцена. Це були просто феєричні вихідні. Естафету перемог підхопила збірна України з футзалу. Києву довірили прийняти відбіркову групу чемпіонату Європи з футзалу. Збірна України у стартовій грі здолала Бельгію 1-0. Напередодні нашим дала бій збірна Чорногорії, яка на попередній стадії розгромила Швецію 11-3. Гості першими відкрили рахунок, на що українці відповіли дуплетом. Але знову чорногорці шокують українську публіку і зрівнюють рахунок. Суперник здався лише по перерві, коли наші вколотили два м'яча і здобули перемогу 4-2. Вже завтра Україна та Хорватія у вирішальній грі розіграють путівку на Євро. Я думаю, всі розуміють, що ця гра буде за перше місце в групі, слідуючи за прямий вихід на чемпіонат Європи. Тут у нас день поговорити, подумати. Якщо, я думаю, ми додамо хоча б самоотдачі і бажання, повинні показати, як мінімум, неплоху гру. І чи можна оживити мерця? Це пробує зробити донецький Шахтар, який вирішив трохи оживити інтригу, що, здається, вже давно померла в чемпіонаті прем'єр-ліги. В 24-му турі Шахтар несподівано програв чорноморцю і відрив від Динамо вже 11 очок. І розслаблятися рано. Люди підйомні крани вирішили показати, що вони можуть у хорватському Спліті. Там відбувся чемпіонат Європи з важкої атлетики. Збірна України виграла третє місце, взявши 4 срібла і 1 золото. Луганчанин Олександр Пилишенко у вазі 85 блискуче захистив титул чемпіона Європи. А от така крихітка підросла у нас у суперважкій вазі. 21-річна одеситка Настя Лисенко. Бути б її чемпіонкою, якби не росіянка Каширіна. Ця грім жінка не тільки коня на скаку зупинить, вона його і підніме. Каширіна просто переможно підняла руки вгору, а те, що там була ще й штанга в 180 кіло, певне і не помітила. Донбас знову показав клас. Багатостраждальний регіон знайшов віддушину в хокеї. Донбас вп'яте став чемпіоном України. Цього сезону донечанам шалену конкуренцію склав Кременчук. Навіть в останній грі фіналу у Дружківці кременчужани вигравали 1-0, але господарі зуміли вирвати перемогу і виграли серію 4-2. Після чого закидали суперника шапками і ключками. Тепер мають право. Вони чемпіони. Проявили характер, там было тяжело. Болельщики наши просто красавцы. Без вас не было бы этой победы. Спонсор показу «Гастритол». «Гастритол» – гармонія травлення. А коли є гастритол і є гармонія, тоді душі хочеться літати, ну, принаймні, бігати. Перед тим, як побігти на роботу, подивіться, як напередодні бігав Київ. Гарного вам понеділка.
Кияни-екстремали. Їм мало, що вони весь тиждень бігають з роботи на роботу, витримуючи скажений ритм життя. Їх ще й вихідними кудись несе. Сьомий київський напівмарафон побив усі рекорди. У ньому взяло участь 9 тисяч учасників із 48 країн. Змагання стали настільки престижними у світі, що вже українців до перемоги не підпускають. У чоловіків першим фінішував ефіоп Анбеса Ленчо, другий – поляк Кулка. І тільки третій – дніпрянин Роман Романенко. Як виявилося, рідні стіни йому не допомагали, а здували. Єдине, що немножко з погодою не повезло. Тобто, як би, дуже сильний був вітер на набережній і не вийшло показати результат, той, який я хотів. Ефіопія поживилася усім, чим могла. У дівчат також виграла ефіопка. Зате слідом двоє наших. 22-річна львів'янка Софія Яремчук пробігла 21 кілометр за годину і 15 хвилин. А ви так можете? Мотивація була те, що проводиться в Україні, і дуже хотілося гарно виступити на своїй рідній землі. Спонсор показу «Гастритоп. Гармонія травлення».